На сьогодні в Харківській області зібрали понад 70% ранніх зернових культур. Скільки аграрії планують намолотити врожаю цьогоріч, а також про розвиток тваринництва на Харківщині, дізнавалась Олена Павличенко. Свою роботу вони починають, щойно роса впаде, і закінчують, як сідає сонце. Та ну як? Християнська робота завжди важка була. Але зізнаються, що люблять свою роботу. Дехто щоліта збирає врожай вже протягом багатьох років. Техніка хороша, надіжна, дуже не устанеш. Це поле у майже 90 гектарів засіяне пшеницею, знаходиться у Зміївському районі. Сьогодні тут, як у інших районах Харківщини, активно ведеться збір врожаю. Задача, яка поставлена главою обласної адміністрації Юлією Світличною, це в першу чергу зібрати в кратчайші сроки ранні зернові. Після цього необхідно все це діло читатися в статистику. І вже сьогодні готується к проведенню осінніх робіт. На сьогоднішній день в області намолотили вже 2 мільйони тонн зерна. Найкращі показники врожайності відмічають в Нововодолазькому, Золочівському та Первомайському районах. Взагалі, як розповідають аграрії, травень був досить сприятливим для зернових культур місяцем. Проте червень виявився засушливим. Через погодні умови пшеницею на цьому полі аграрії не зовсім задоволені. Хоча для отримання гарного врожаю, розказують, було зроблено чимало. Озимий – це основний хліб. Було зроблено дуже багато для того, щоб отримати оцієї основної культури високий урожай. Ну, ми її стабільно і отримуємо, високі урожаї. Тобто ми сіємо пшеницю сіменами, насінням вітчизняного виробництва. На цьому полі в нас пилипівка, насіння пилипівка. Ми бачимо, що по всім показникам і по нашій зоні ця пшениця до нас підходить. Вносили близько 12 тисяч тонн органічних добрив і, звичайно, боролись зі шкідниками. Цього року на Харківщині планують зібрати 2 мільйони 600 тисяч тонн ранніх зернових та зернобобових, що на 200 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Проте якість пшениці ще перевірятимуть на елеваторах. Чудові результати показує і тваринництво в області. Ось це приміщення, де народжується телятка на одній з агрофірм Зміївського району. Тут тварини знаходяться перші 6 днів, а після їх переводять до іншого цеху. Щоб займатися тваринництвом, говорять самі фермери, потрібно бути фанатом своєї справи. Після народження телятки повинно молозиво 4 літри через катетер отримати тварина на протязі 40 хвилин. Якщо тільки менше 40 хвилин, це йде вже не молочна тварина, селекція, а вже на м'ясо. Тому все вираховується у хвилинах. Щоб зменшити людський фактор, у цех, куди тварин приводять, майже через тиждень після народження встановили спеціальні автомати для вигодовування телят. Людський фактор включає це, ну, багато питань, в частності, випайка телят – це здоров'я їх, і контроль за здоров'ям, і контроль за випитим молоком, і контроль температурного режиму молока. Тварина підходить до автомату. Автомат считує інформацію з чіпу, який знаходиться на ошейнику тварини, і сюди подається необхідна кількість молока, яка потрібна саме цій тварині. Вся інформація про теля подається ось на цю комп'ютерну установку, що дає можливість контролювати поведінку тварини протягом дня, кількість випитого молока та вагу, яку теля набирає за день. Вона може працювати на двох кормах. Тобто молоко цельне, пастеризоване, і замінитель цельного молока. Коли телята поступають сюди після народження на шостий день, они выпаиваются молоком цельным, и молоко берется из таланка, вон между вами шлангочка, и автомат, то есть кормомама, нагревает его до 40 градусов, и по такой же шлангочке отправляет на сутку. То есть сокращает время подачи теплого молока от автомата к соске, к теленку. Приріст одного теляти складає більше 800 грам на добу. І це хороший показник, розповідають фермери. Олена Павличенко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.